Понад 150 людей евакуювали з Дебальцевого протягом минулої доби. Наступ проросійських сил не припиняється. Місто перебуває під постійним обстрілом з боку бойовиків. Однак сили АТО наразі повністю контролюють Дебальцеве та трасу на Артемівськ, повідомляють в РНБО та МВС України. СБМ 21 «Град» бандити вкотре обстріляли Дебальцево. На Донецькому напрямку з артилерії ворожий вогонь тричі вівся по селищу Водяне, двічі по Тоненькому, а також по Опитному, Верхньоторецькому та Новомихайлівці. Евакуацію організувала Донецька облдержадміністрація спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій та волонтери. Жителів вивезли до Артемівська та Слов'янська. Ті, хто залишаються, змушені ховатися в бомбосховищах. На останній вулиці, де цей воєнний стоять, і там зараз дуже страшно. Ми не хочемо війни, ми хочемо миру вже, щоб діти наші бігали по вулиці. Вони сиділи по підвалам. Донецька облдержадміністрація повідомляє, що під час евакуації внаслідок артилерійського обстрілу поранень зазнали 8 людей. Ще четверо поранено під час обстрілу двох автобусів, в яких евакуацію організували волонтери. Мирні жителі масово залишають території, де не вщухають бої. Упродовж кількох днів з Дебальцевого та Авдіївки виїхали більше тисячі людей. Попри зусиль організувати евакуацію в найбільш безпечних умовах, цивільні нерідко стають жертвами прицільних обстрілів з боку проросійських бойовиків.